Учасники заходу – студенти, ветерани антитерористичної операції, військовослужбовці 198-го навчального центру Військово-морських сил України. На задньому подвір'ї три локації – виставка народного мистецтва, спортивний майданчик та концертна сцена. Гостей пригощали кулішем з м'ясом та овочами. Ми вклали душу в цей куліш, бо він у нас сьогодні перше приготовлений, якраз копчений під черевик. Ми можемо додати сюди. Він смачний, багатий, з димком, тому що сьогодні зранку о 6 годині він тільки-тільки був приготовлений і привезений сюди вже гарячим. І ми попросили наших студентів-волонтерів, щоб під ним підтримали вогонь для антуражу. Куліш чудовий дуже, запах диму, відчувається природа. Перший їм, але надзвичайно смачний, ще й з салом. Це дух старовини, відмінний аромат, смак. Учасники збираються на спортивному майданчику. Усього 5 команд по 5 чоловік. Організатори розповідають капітанам правила змагань. Розпочинають з шаблевого бою. Ти готовий? Ти готовий? Бій! Ти не хотіла. Ще раз. Далі козацька гра «Зніми шапку». Давай. Захищайте голову, хлопці, голову захищайте. Руки не опускайте. Ножками працюйте. Стоп, не рахуй. Мета захистити голову. Це головна зброя козака насправді. І захистити шапку, тому що там важливі документи, які їм повинні були достати. І от якраз і вчимо наших хлопців зберегти голову і втримати свою зброю на голові. Таким чином. Тобто суть. Ми постійно пояснюємо, для чого це робиться. Це не просто якась гра-розвага, а вона все має притаманні її властивості, щоб ми розвивалися з дітей воїнів. 23-річний Олексій Грицак – військовослужбовець 198-го навчального центру. Розповів, чому долучився до козацьких ігор. Я вважаю, що це важлива культурна подія, на яку потрібно залучати як можна більше людей, особливо молоді, щоб підтримувати українські традиції, щоб кожна людина знала та була усвідомлювала усю важливість цієї події. Захід тривав до 13-ї години. Переможцями третіх козацьких ігор стали ветерани антитерористичної операції. Друге місце посіли студенти кафедри фізичного виховання. І третє – майбутні вчителі, які викладатимуть предмет «Захист вітчизни». Світлана Кльосова, Юлія Кускова, телевізійні новини Миколаївщини.